дивіться, ось це такі, так бути не повинно. Ось я можу з іншої сторони показати, ось потрібно, щоб було отак. А так жили розпатлені і антенна вже приймає іншу частоту, тобто не цю, і тому зв'язок буде не такий хороший. Стефанові 14 років. Він наймолодший учасник турніру із дрон-рейсингу, який проходить у спортивному комплексі ХАІ у Харкові. Це змагання між дистанційно керованими безпілотними літальними апаратами. Стефан уже вибув із змагань, пропелер суперника порізав дріт і антенну його приймача. Через це він не може передавати сигнал на свій квадрокоптер. Це перший нормальний турнір дорослий для мене, у якому я зміг пройти у топ-16. У перегонах виступають тільки спортивні дрони. Від інших вони відрізняються передусім швидкістю, розповідає співорганізатор змагань Дмитро Аксьонов. Ці дрони – це як Формула-1 в воздухі. Ці дрони – як Формула-1 у повітрі. Вони заточені на швидкісне проходження траси. Кілька фактів можу назвати. Від 0 до 100 км на годину ці квадрокоптери розганяються менш ніж за пів секунди. І буквально за 2 секунди вони можуть досягти 200 км на годину. 200 км в час. Разом із батареєю квадрокоптер важить до 0,5 кілограма. Сумарна потужність – 5-6 кінських сил. Стабілізаційних систем на цих дронах немає. Тут немає GPS. Вони не можуть повертатися додому, як деякі. У них немає зуму чи інших можливостей знімальної техніки. В основі конструкції безпілотників – легкі матеріали, карбонові рами та алюмінієві сплави. На всіх апаратах закріплено курсові камери, відео з яких передається на окуляри. Так керувальники стежать за напрямком польоту своїх апаратів. Стежити за ходом перегонів і визначати переможців суддям допомагають замірювальні системи. На екран у нас виводяться 4 картинки з дронів. На стартових і фінішних воротах ставиться спеціальний блок, який ловить відеосигнал під час прольоту через ворота. Таким чином ми маємо час аж до тисячних секунд і відзначаємо перше, друге, третє і четверте місце. Світлодіодна стрічка на трасі вказує пілотам напрямок руху. Регламент турніру такий, що навіть у разі однієї поразки учасник має шанс перемогти у турнірі. Дуже великі швидкості і не завжди можна все побачити оком, тому доводиться вмикати повтори. В уповільненому повторі ми можемо переконатися у точності результатів. Саме фотофініш знадобився суддям, щоб визначити переможців у півфіналі змагань. Картинка аналогова, не надто хороша якості, проте ми знайшли цей момент і визначили, що на останніх метрах останнього кола два квадрокоптери, ось вони, обійшли головного претендента. За мить до фінішу у півфіналі лідерство втратив Іван Олійник із Києва. Доти він летів першим усю дистанцію. На самих фінішних воротах, це було буквально за 2 метри, я побачив один дрон перед собою, почав прискорюватись, потім побачив другий і вже у фінішні ворота я війшов третім. Іван захоплюється дрон-рейсингом 3 роки. До цього дистанційно керував літаками. Ті, хто починають, радимо їм почати з симуляторів на комп'ютері. А ті, хто починає з симуляторів, потім приходять, збирають свій перший дрон і починають літати десь за 10 хвилин. І ось фінальна четвірка дронів виходить на старт. Валентина теж займається дрон-рейсингом, але зараз уболіватиме за свого чоловіка Ігоря Буцирога. Почали займатися з чоловіком разом, тому що вільний час проводимо разом. А це кожного тижня тренування на полі. Кожну суботу чи неділю виїжджаємо з командою, літаємо. Ми до цього планерним спортом довго займалися, понад 6 років. Мене чоловік займав призові місця. Був віце-чемпіоном світу 2 рази. Я теж літала і за кордоном на змаганнях була. А це, напевно, наш планомірний розвиток. Поки говорили з Валентиною, позаду неї щинилася суперечка між пілотами фінального раунду. В одного із них суперники угледіли фальстарт. Судді ще раз переглядають момент початку, кінець кінцем повторного заїзду не призначають. Отже, чоловік Валентини Ігор – другий у фіналі, а перемогу здобуває його однокомандник Геннадій Кондратєв. Це чистий спорт, це адреналін. Літати, щоб камера просто знімала, не цікаво. Ви навіть не уявляєте, як там колбасить, який тремор йде, коли на старт виходиш. Це просто непередавано. Усе зашкалює.
все хліще. Геннадій – найстарший пілот турніру, йому 48. Почав літати менш як 2 роки тому. У безпілотному спорті відомий під ніком Дронінс. Якраз таки этот етап у мене відрізняється від... Якраз то цей етап у мене відрізняється від усіх інших тим, що я ні разу не взяв у руки паяльник. От на цьому етапі в мене все пройшло гладенько. Перше місце в кваліфікації було. Максимум – пропелер надламався. Пропілер у мене. Кондратів – член київської команди GRP Team. У загальному заліку її пілоти завойовують на змаганні перше командне місце.